dear. Absolutely. Liquor, yeah? Назад вертаємося! Ще заходьте, ще! Встань один! Блять! Ось здорово! Там раз, да. Трьох! Трьох! Саня, є гітара.
Здорово, Сергій. Футболу дай.
заднім, заднім. Здорово. Я заміна. Пане Демире. Саня чотко впав. Пане Демире. Дацько. Денис. Дацько. Так, виходи. Саша Дацько. Двадцятий замість четвертого. Десятий замість четвертого. Двадцять четвертий замість двадцятого. На ті самі позиції виходять. Дай п'ять. Можна виходити, так? Давай, збігай, збігай. Давай, давай, зразу нарешті. Середину і потім розбігай. Не бай, переклад. Твій. Твій, твій. Він за всю гру ні разу нормально не подав, пацани. Можна. Він не подасть, він дебил. Підходим, заміна. Підходим сюди. Юра Яшкевич. Призми м'я. Зразу і м'я. Четвертий. Я вже готов. Так. Можна? У нас восьмий. Восьмий виходить. Сьомий виходить. Восьмий виходить. Сьомий виходить. Серед. Серед. Серед.
Він, один. Ось, ти! Слава, піс! Слава! Тим, ти руль! Лувай! Ти казав, що не дасть. Ти кричи, Рум! Сука, тільки в наших м'яч Рум починає кричати дай. Що дали? А ти вплив на другий раз, коли вже не було. А там твій був? Я чисто тут падаю. А то на ближню, Вась! Там, по суті, пенка мала бути. Але ти не впав за мене так. Такий шанс один, блядь, не знаю. Number fella, блядь. Не знаю, що він скаже, потім скидрик. Та що не попав? Чому сіхті поїв після розгляду? Серія, добре. Рома, відкривайся, Рома! Де ти пхаєш, блядь, друже? Сері, тихо, в тебе так забагато жовтів, блядь. Стоп, Ром! Сам! Він, Діма, сам, сам. Хто помагає, алло? Гуляса! Серій, дожини. Рома, я вже з ним сідаю нижче. До нього не від нього. Трабдулі, Діма, трабдулі. Паска. Що ти робиш? Джей, зараз щоб не вписали, пиздав. Поки граємо, не міняємо. Час тянуть.
Зрук! Маленький, думаю, не дістане, але дістане. Не знаю, як у цьому чого так, що не по його плечі. Лёша, вуши совайте! Ой, да покажи им! Подкажи им, блядь! Ще, ближе! Ще, Вася, ще, туда заходь, ще! Вот, блядь!
ти вже не йде, розкрити. Бачиш, ми з тобою, ти вже старий, в шпиталь бі. Давайте зараз об'ємо, для мене є, блядь. Знати разом кульку просто, блядь. Готу як Тамар. За то, що було, готу як Тамар. Раз. Ой, Рома! Володя, то, що він зробив, вирізав, щоб не дістав її. Вася такий, що не сильно полив, а сьогодні ти не теж пішов. Ні, там той дійсно капітан не забув. Ага. Серега, чего выходит?
Да, Дима, давай, давай! Давай, давай, давай! Слезай! Оп, пол, пол! И шо? Буду? Буду? Шеф, Гойте! Ще ближче, алло! Раз, один, три. Бачу, що руку тримаю, хочу. Дальше, подальше! Хорошо! Давай, давай, назад! Дима, Дима!
менять. Буде заміна. Склали от у вас. Давай у арку! Іду м'ячано! Не плюй, плюєш на мене летить. Тихо, блядь! Да, нема! Да, Дима! Дай пас! Сеня, давай! Сеня, давай! Скоро, Дима! Жесть! Що тут було, я навіть не побачив. Робимо вже. Заміна. Робимо заміну. Руслан! Шостий штерпок, а? Дев'ятий сходить. Так, чекай. Стій. Дев'ятий сходить. Тринадцятий. Так. Бігайте, бля, пацани, бля, свіжі. Давай!
файний момент. Потім усе. Дім, знаєш де? Цибалася і пішла. Тих два хлопці вийшли, то хоч посилити. 10 хвилин піджалися. Вже кінець. Давай.
Ні, Іване, йди в комнату.